Дефицит финансов и сотрудников в сфере здравоохранения в Одесской области будут решать при помощи внедрения телемедицины. Об этом губернатор области Максим Степанов сообщил в Киеве на Совете регионального развития в присутствии президента Украины Петра Порошенко, премьер-министра Владимира Гройсмана, а также руководителей областных и районных администраций. По словам Степанова, работать в медучреждениях вдали от областного центра желающих немного, и телемедицина – реальная возможность оказать нуждающимся оперативную помощь. Губернатор анонсировал запуск пилотного проекта в Окнянском районе в конце ноября. На жаль, ситуація на сьогоднішній день дуже катастрофічна. Ми розуміємо, що нема коштів забезпечити повністю 100% обладнання, забезпечити всіми лікарями. Я вам приведу один маленький приклад. В травні місяці в одному із районів області ми проводили ярмарку вакансій, 100 тисяч гривень підйомних, робота, житло. Жодна людина не захотіла би працювати в таких умовах. Ми пішли по принципу створення телемедицини. Телемедицини, починаючи від ланки, від ФАПу, від амбулаторії і закінчуючи обласним центром.